Поганий стан доріг, відсутність якісного асфальту та глибокі ями – те, що роками бентежить жителів мікрорайону Паланок. Традиційно, внаслідок сезонного погіршення погодних умов, вулицю затопило. Стан нашої вулиці на лице. Вулиця нереальна, діти йдуть у школу, нереально. Сьогодні йшла невіста з внучкою фотографуватися, обризгав їх, що верталися додому переодягатися. Нікому не треба не ремонтувати, не засипати, нічого. Це чи є депутат, чи не є, я не знаю. А вулицю не потрібно нікому, крім нас, по болото виходить. Мукачівці кажуть, площу Паланок часто відвідують туристи, адже поруч знаходиться одноіменний замок. Тому не розуміють, чому тут і досі не забезпечили жителям та гостям міста відповідну інфраструктуру. У селі краще дороги роблять, як тую у нас. У Паланку, площадь Паланок, де замок, де люди йдуть туристи, ганьба, сміх. Коло церкви не можуть пройти. Вода така, що не може уйти. Із коляскою йдуть діти, не можуть прийти. Все, усяк до вулиці правлять, а наша вулиця коло замка, ганьба, сміх, коло замка обо машина не могли прийти. Ідуть туристи, я сама ганьблю коло церкви, машин стоїть, не можеш прийти. Та як все так? Місцеві вказують і на те, що величезні ями додають дискомфорту навіть наймолодшим – школярам, які щодня змушені долати такий шлях, ідучи на навчання. Дивлячись на вулицю, все зрозуміло. Болото до колін. З коляскою дитячою невозможно пройти. Колеса міняються на дитячій колясці. Візок просто толкаєш колінами, а не руками і не ногами. Машина летить, всі обризкані. Діткам нереально дійти до школи. Треба резиновими чобітками запасатися, щоб дійти до цього. На вулиці Гуртова там зробили гарно асфальт ще. Нашу би вулицю так, то було б все добре. За словами мешканців прилеглих будинків, востаннє ремонт вулиці проводили понад 20 років тому. Вулиці ремонт не проводили вже, може, 30 років, коли було наводнення. Коли було наводнення у 94-му, у 98-му році, як було наводнення, у того часу вулицю ніякого. Ремонт ніякий не робили. Привезли щебель, забрали від цих щебель, понесли інде. Бо видите, які ями. Я стара, вже 80-річна, та говорю. Бо вже мене то сердить. Я з палицею ходжу, йду і не можу перейти. Та не тільки стан доріг турбує місцевих. Мами малечі скаржаться, на дитячому майданчику немає належного освітлення, щоб діти погралися чи з'їхали з гірки, батьки змушені світити їм ліхтариками. Щоб нам замінили там світло, там вигоріло все. І темнота. Дітки гралися вже в темноті. Ну, тепер вже так, така пора, що скоріше темніше, але все рівно хочеться, щоб проходити повз вулицю, щоб було освітлення хоч трошки там. Звичайно, поки триває війна, місцеві кажуть, на капітальний ремонт і годі сподіватись. Та все ж мають надію, що хоча б аварійний чи ямковий ремонт вдасться провести, аби створити оптимальні умови для жителів мікрорайону та гостей міста.